У понеділок, вранці, 12 серпня, біля населеного пункту підбірці на Львівщині, сталося масштабне ДТП. Зіткнулися фура і бус. Як повідомили у поліції, на автодорозі Київ чоп рух перекритий повністю. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися мікроавтобус Рено Мастер, яким керував 22-річний мешканець Львівщини, та автопоїзд «ДАВ» під керуванням жителя міста Київ віком 55 років. Внаслідок зіткнення водії транспортних засобів загинули на місці події. Також попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса виїхав на смугу зустрічного руху. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП.